Зараз питання стоїть в тому. Будете ви проходити огляд на місці за допомогою приладу Dragon? З якої радості? На визначення з якої радості? Ні, поясніть мені, з якої радості? Я питаюся, ви будете проходити з якої радості? Оскільки на вас сказали, що ви... У нас є пояснення свідка, який вказував, що ви керували автомобілем. У вас виявлено ознаки алкогольного сп'яніння. З якої радості? Що з якої радості? Тут нема чого радіти. Ну, ви керували та, з ознаками алкогольного сп'яніння. Так. Юлі, ти керував чи я керував? Я керував. Юліка, ми зараз до уваги не беремо. Наразі ми спілкуємося з ознаками сп'яніння. Він керував, а не я керував. Я питаюся. Я керував, я обичаю. Що ви хочете? Керували, при всіх не керували. Камерах вас зауважую. Хто керував? Я. Дивіться. Будь ласка, зауважте. Ні, добре, ми зауважте. Зауважте, хто керував? Я керував, Дима. На мості стоять камери, буде видно, хто керував. Ми подивимося по камерах. На мості камери стоять, буде видно, хто керував. Добре. Добре, все. Все. Зараз стоїть питання. Ви чи ви будете проходити огляд на стан свій? З якої радості? На вимогу пункту 2. Розділ правил дорожнього руху України. На вимогу працівника поліції ви повинні пройти огляд. Ви будете проходити. Хто керував, так? Зараз ми не на вас сказали, що ви керували. Зараз вказано на вас, тому вас запитую я вас. Ви будете проходити за допомогою приладу Dragon? В медичному закладі ви будете проходити огляд на стан свиніння? Звідки ви почули, що виявляється? Ні. Писав прояснення. Тому що я не керував. Добре, це ви... Я не хочу слухати. Ну, ви будете. Алло. Послухайте, будь ласка. Не тікайте. Дмитро Юрійович, дивіться. Я інспектор патрульної поліції, лейтенант Роски, вас ознайомлю з протоколом. В якому вказано, що 3.02.21 року, 19.40, Кістолії, проспект Червоної Калини. Ні, секундочку. Можна перервати вас? Місто Рахівську, 24, водій Козаков, Дмитро Юрійович. Юлія, іди сюди. Ти був за рулем? Іди сюди, тобі розказують. З ознаками іди алкоголю сюди. Сп'яніння. Йолі, такі ознаки, запах алкоголю, спорожнений рота, порушення координації рухів, поведінка дитини, вважається мавці. Від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння на місці за допомогою приладу Dragon, алкотест та в медичному закладі відмовився присутності двох свідків згідно чинного законодавства. Дане правопорушення передбачено частиною 130 пункт правил 2.5. Присутності свідків вам було запропоновано. Буде даний протокол розглядатися в Сихівському районному суді міста Львова. Також у вас вилучається посвідчення водія, видається тимчасовий дозвіл, якщо ви за нього ставите підпис. Будете якісь пояснення вказувати в протоколі?